Бадьорість духу, гарний настрій та продуктивність – все важче підтримувати з приходом осені. Тож традиційно цей період часу називають осінньою меланхолією. Що робити, аби не потрапити на гачок сезонної депресії, з'ясовувала Наталя Макогон. Після відпусток і літніх канікул тяжко входити у робочий режим. А осінні дощі, холод і відсутність сонячного проміння ще більше впливають на наш настрій. Прежде всего, конечно же, нам нужен витамин D. Витамин D – это наше солнце. Когда нам не хватает этого, да, то мы, ну, наша система пытается как-то от этого спасаться. Спасается она именно желанием уснуть, желанием скушать, возможно, знаете, чего-то, ну, сладенького, да, как там. К зиме мы все набираем немножко веса. І це нормально. Деякі намагаються ігнорувати сезонну депресію. Однак психологи кажуть, це також неправильно. Є люди, які избегають цього. Вони говорять, все позитив. Все нужно сміятися, нужно во всьому находити позитив. Це прекрасний спосіб. Но якщо так же 24 часа в сутки, то наша психіка все равно нам, ну, условно дасть поняття о том, що це не так. Дієтологи ж запевняють, підвищити настрій і концентрацію уваги допоможе правильний раціон харчування. Солодощі, такі як чорний шоколад з високим вмістом какао. Зверніть увагу на такі продукти з високим вмістом магнію, триптофану. Це тверді сири, бобові, молочні продукти. Тому що саме ці амінокислоти і вітаміни, мікроелементи дуже впливають на наш настрій. Щодо напоїв, фахівці радять вживати трав'яні чаї та какао. Однак на останні особливо не налягати. Какао на молоці теж дуже калорійний продукт і може піднімати наш рівень інсуліну до великих цифр, тому тут дуже обережно. Аби не потрапити у пастку сезонної депресії, варто займатися спортом, а у свій гардероб додати яскравих кольорів. Також приділяйте трохи більше часу відпочинку та пізнавайте нове. Впечатлення наше – це завжди залог хорошого настроєння. Вони нас гріють, ми їх хранимо. Незабаром зима, тож давайте встигнемо не тільки похандрити, а й створити яскраві осінні спогади. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».